Цей випуск варто подивитися і тим, хто відзначає 8 травня День пам'яті, і тим, хто святкує 9-го День перемоги. Бо незважаючи на дату, тема болюча і тому зручна для маніпуляцій. Я зібрала у цій студії людей із різними поглядами, які працюють в різних галузях, і навряд чи вони б зібралися за одним столом за інших обставин, щоб просто поговорити на непросту тему. Але зібрала не для суперечки, а для того, щоб зробити нас менш вразливими. Дата як технологія. Про це говоримо сьогодні. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, 8 чи 9? Примирення чи перемога? Про це зараз точаться дискусії на усіх інформаційних телеканалах. Але я б хотіла поговорити сьогодні про те, як і навіщо цим маніпулюють. Політики, зокрема. І чому громадянам так важко втриматися, щоб не піддатися на ці провокації. Але спочатку наголошу вкотре, що уся знімальна група і гості в студії дотримуються профілактичних заходів. Ми знімаємо маски виключно на період ефіру, щоб уникнути браку по звуку. Нагадую, що карантин продовжено, і тому закликаємо і вас бути відповідальними. Перейду до першого запитання, на яке потрібно буде відповісти коротко поки що. Я наголошу, що зараз це не предмет дискусії, відповідь на ваше запитання, але мені цікаво. І ще раз підкреслюю, що це ваша особиста справа. І так, питання. Особисто ви вшановуєте героїв 8 чи 9 травня? Руслане. Будь-яка війна, вона закінчується не складанням зброї, а з примирення. І тому для мене в соціальному сенсі і 8, і 9 є свято. Оскільки обидві ці дати червоні в сенсі і історичного значення, і в сенсі, скажімо так, суспільного сприйняття. Тому що значна частина, великі категорії людей, для яких саме свято є 9-го, а для яких свято є 8-го. І на перше питання я просила коротко. 8 чи 9? Ми потім ще обґрунтуємо. Добре. То 8 чи 9? І 8, і 9. Тобто, окей, дипломатично. Ольга, як щодо вас? Я, якщо пам'ятаю, то пам'ятаю жертв Второї мірової війни 8-го. И я считаю, тоже здесь такой вопрос очень актуальный в том, когда сталкиваются два мировоззрения, но для меня более приемлемо примирение. Угу. Паня Валентина, так что до вас? Ну, для меня День Победы 9 мая, без сомнения. А 8 я с большим уважением отношусь к этому празднику, к этому дню, и считаю, что этот день имеет место быть, и это важно, примирение. И думаю, что они оба имеют основания существовать, оба праздника. Угу. Юрій, Підтримую 8-го, 9-го і не будемо забувати, що про 2 вересня, тому що Друга світова війна закінчилася саме 2 вересня, не 3-го, 2 вересня. Добре, дякую. Я ще раз хочу підкреслити, що ця програма зроблена для того, аби обговорити саму специфіку, скажімо, маніпуляціями на цьому питанні. Ну, дивіться, ви задали питання, хочете, зразу соціологію вам скажу по цього приводу. Ну, давайте. От є буквально остання соціологія демократичних ініціатив, їх навряд чи можна там звинуватити, як кажуть, крайні праві в якомусь сепаратизмі чи ватності. Вони кажуть наступне, що у суспільстві в нас розподілилася підтримка так – 9 травня, як єдине свято, підтримує 35%, 8 і 9 – десь 37%, 8, лише 8 – це 14%, інші не визначилися, бо не зрозуміли, про що йдеться. І от, власне, про це моє наступне питання, і до вас, до речі. Чому такий от розкол суспільства на 8 і 9 так вигідний політикам? Це така сегментація виборця? Ну, ви одразу, як кажуть, берете коня за гриву і намагаєтесь про технології поговорити. Розумієте, будь-яка програма. Да, будь-яка ідея, якщо вона потребує втілення, і тим більше, якщо вона потребує масового втілення і впливу в політиці, вона завжди буде опиратись на певні технології, в тому числі політичні. На жаль, українська політична дійсність усієї, по суті, 30-річної історії незалежності – це історія такого дуже радикального, руйнівного і паразитарного технологічного підходу. Коли по старому римському принципу «Divi et impera» людей розділяють просто на певні страти, на певні групи і зіштовхують їх. Це дуже просто, це дешево для політиків, оскільки вам не потрібно щось створювати. Ви просто розділили людей на певні групи, зіштовхнули їх. І як наслідок, просто потім це закінчується дуже великими трагедіями. І я вам скажу, що
У 1996, здається, році була розроблена концепція національної безпеки Інститутом стратегічних досліджень. І там передбачалося, що якщо ми не війдемо в цей стан примирення соціального, в тому числі і з приводу багатьох історичних дат, історичних постатей, то в Україні з великою ймовірністю будуть серйозні конфлікти аж до таких і громадянських, і, можливо, втручання зовні. Це було передбачено. І це працює, ми бачимо. Погоджуюсь, але якщо зараз трошки відійдемо від політичного контексту. Я цілком погоджуюся з Русланом стосовно розділення, але я хотів би зробити одну ремарку, що воно розпочалося не за доби незалежності, а набагато раніше, ще у добу Радянського Союзу, відразу після Дня Перемоги, коли поділили на українців правильних і неправильних. Центральна, Східна Україна, Південна, Північна – це нормальні українці, а на Заході України – це то там бендери, бандеровці. Тобто розкол почався ще тоді, і вже тоді почали ділити людей. І тоді після 91-го року Україні довелося з цим щось робити. Щоб об'єднати, ну, якщо історично, то ще глибше. Я родилась во Львові в 53-му году. Ні о чому такому. Даже приблизительно я не слышала абсолютно. Я родилась в русскоязычной семье, я украинка, жила в центре Львова. Никогда речь не шла о правильных, неправильных и так далее. Прекрасный процветающий город. Я пані Валентина, ви чули про бандерівців коли-небудь? От коли ви вперше почули слово «бандерівець»? Послушайте мені пропустити цей питання, тому що це дуже некоректно заданий, ісходя із методики протистояння. Слышала ли я? Ні, я серед них жила. Дивіться, я почув, я 1977 року народження, почув про бандерівців в 1985 році, з телебачення, почув в школі, чув у спілкуванні, я чув, що на Західній Україні живуть бандерівці. Це, до речі, цікава штука, бо це також про технології. Я трохи перефразую, щоб воно, скажімо так, виглядало коректніше, я перепрошую. Розумієте, тут все-таки ремарка теж є. Коли ми вперше почули, власне, ось про цей термін? Ну, тому що він медійний, так. От коли ви вперше почули? Скільки жила, стільки і слышала. Тому що серед тих, хто жив в моєму дворі, це були всі місцеві, як говорили в Львові, серед тих, хто там жив, були сім'ї, де люди ушли в ліс і не повернулись. От ми тепер знаємо, як вони ушли потім зовсім з території Західної України. Вони слышали, я в очереді слышала, от прийде мій брат, тебе отомстить, ну, от во время ссори какой-то і так далі. Це як-то висело в воздухі. Отец мой в 47-му году, вони після фронту оказались, родители там во Львові, і я скажу, що... Он был задействован в том, что организовывали колхозы. И попал в ситуацию, когда, придя все, приехали в село и увидели повешенного человека, который до них приезжал якобы основывать колхозы. Ну, тобто відбирати приватну власність у людей, правильно? Вже це звучало. Тобто відбирати приватну власність у мешканців Західної України, щоб створити колгосп. Я трохи нас поверну до теми 8 чи 9 все ж таки. Тому що, якщо відійти від політичної цієї сегментації, в принципі, питання просте. Ну, тобто, різні дати, от святкування кінця Другої світової в Європі і в СССР, вони пов'язані із різницею в часі. А не можна відійти від політичної сегментації? В принципі, ніякої суперечності між датами немає. Тобто, 8 чи 9, Юрій, до вас власне питання. 8 чи 9 – це календарне чи ідеологічне? Давайте почнемо з того, що ні 8, ні 9 травня Друга світова війна не закінчилась. 7-го. Ні. І 7-го травня вона не закінчилась. Я маю на увазі, коли закінчилась Друга світова війна? Другого. Ви хочете сказати 3-го, так? 2 вересня. Тобто ні 7-го, ні 8-го, ні 9-го травня Друга світова війна не закінчувалася. Ми говоримо... Радянсько-німецька війна. Погоджуюсь з вами. Абсолютно правильно ви говорите. 8-е і 9-е. Ось ця суперечність. Дивіться, її дуже легко зрозуміти, коли ми застосуємо, скажімо так, аналіз, коли хто вшановує завершення Другої світової війни. Більшість країн світу, Руслан, може мислово підтвердити, світ відзначає 8 травня. Тільки в Радянському Союзі було вибрано 9 травня. Для чого? Щоб потім довести, тільки ми без будь-якої допомоги перемогли у Другій світовій війні, а тоді Великій Вітчизняній по-радянському, тобто німецько-радянській війні. Ну, це мало об'єктивне основання. Чому? Підписували акт капітуляції в 23 часа 10 минут по берлінському часу. Так. В это время в Советском Союзе было уже 9 мая. В Берлине 8 мая. Потому для жителей Германии этот день, это 8 мая,
так возникло противоречие. А потом кто когда празднует? Это уже следующий этап. В принципі, це важливе моє запитання. Календарне чи ідеологічне? І жаль, якраз віддавати дату Победи українців. От тут дата, тут 8 мільйонів українських жертв наведена така цифра. А є варіант, що 10 мільйонів. 10 мільйонів українських життів положено на цю Победу. Так чого ж ми її віддаємо кому-то? Валентина, так ніхто ж перемогу не віддає. Я просто хотів поставити питання Руслану. Все-таки ось 8-9, це різниця в часі, чи все-таки це різниця в ідеології? Ні, як це, звичайно, ідеологічна різниця, звичайно. Але ми, розумієте, як от ми підходимо до цього? Ми зараз змушені, більшість людей змушують або змушені зайняти певну позицію. І зрозуміло, що історія у нас настільки складна, особливо в полікультурному, в поліетнічному і в поліцивілізаційному навіть просторі, що ми не вийдемо просто з цього протистояння. І тому чому я сказав, що я підтримую 8-9? Тому що справді це дві дати. Вони обидві можуть бути червоними, мають на це право. І є абсолютно, скажімо так, певна логіка в тому, що одні люди святкують 9, а інші 8. Тому що ну, ви не переконаєте там старше покоління в чомусь іншому, тим більше, що для них це дійсно ну, певний символізм, внутрішній символізм. Так. Він навіть не пов'язаний там з комуністами, тому що от я вивісив навіть пост пана Глузмана, це відомий дисидент, він 9 святкує. І тут я хочу підключити психолога, тому що, якщо ми говорили про сегментацію, яка вигідна політикам, в принципі, ми бачимо, що і саме суспільство, воно дуже активно йде на поводу ось цього розколу. Чому ми так активно і гостро включаємося в цю тему? Да, сейчас, даже находясь в студии, я слышу, как повышается градус тревоги, и как эмоционально начинают говорить гости. Связано это с тем, что символика всегда вызывает у человека определенные эмоциональные реакции. И эти эмоциональные реакции особенно подогреваются на том, когда в коллективном бессознательном вот эта страшная травма, которая была нанесена Второй мировой войны, так еще жива в нас. И как мы реагируем на то, куда, какая символика у нас вызывает, это и есть эта эмоциональная реакция. Реакция на этот большой невроз, вызванный таким количеством смертей. Поэтому недаром здесь очень удобно использовать уязвимость человеческой психики тогда, когда мы включаемся своим личностным, своим задействованным. Я видела, как вы принесли фотографии, и правда, у каждого из нас в альбоме есть эти фотографии, но да, мы имеем здесь свой разный індивідуальний эмоциональный отклик. Да, це безперечно символ. Ми лише обговоримо і іншу символіку. Так, кажіть. Да, хотів би зазначити, що попри емоційність, ми всі погодили, що для нас і 8, і 9 травня, що ми вшановуємо і 8, і 9 травня, зокрема, тут з пані Валентиною у нас немає жодних розбіжностей. Але хотів би стосовно технологій одну таку тему підняти. Коли в Радянському Союзі 9 травня почало бути офіційним святковим вихідним днем? В якому році? Не помню, в каком. Я можу сказати, у 60-х приблизно роках почала формуватися перемога. 20 років це був звичайний день, не святковий, без парадів, без гучних святкувань. Ну, праздновали його. Це був вихідний день? Ні, він не був вихідним, друзі мої. Ну, восстанавливалась страна після вихідних, було тоді значительно менше, ніж зараз. Значить, на 1 травня був вихідний день? Був. На 7 листопада був вихідний день? А чому ми це противостояли? Ні, ну просто, а на 9 травня не було вихідного дня. Тобто це не 20, о, 20, чому? Тому що для людей тоді це не було свято. Це були такі звичайні поминальні дні. Ні, не знаю. У мене фронтовики в домі, це завжди був день праздника. Ми говоримо за державну ідеологію. Да, а ще хочу сказати, що от ви говорите, чому таке противостояння. Ну, у нас же політика зараз така. У нас, чим радикальніше хтось, тим він видніє. А раз виднее, эмоции. Значит, надо найти что-то такое дорогое человеку и этим помахать чуть-чуть в одну сторону до речі, или в другую. Я тут и погоджусь с обома, скажем так, участниками. И вот пан Юрий то правильно сказал, что действительно в Радянском Союзе эти расколы робили. Их робили и в царской России, их робили там и в Австро-Угорщине. Але я чому виділив саме оцей період 30-літньої історії України? Тому що саме в цей період у нас загострилась політична конкуренція. У нас не було однопартійної системи, у нас багатопартійна система. Начебто ми повинні були шукати платформи для об'єднання громадян. Ну ми їх не просто не знайшли. Ми навіть у ті хитки, якісь хитки соціальні бар'єри, які нас не роз'єднували, ми їх ще вище підняли.
Оце от велика проблема. І я вам скажу, це, ну, можливо, предмет окремої взагалі-то передачі, оскільки це питання національного проєкту ідеологічного, якого просто немає. Є такі розрізнені проєкти, там їх 4, хтось називає 5, там націоналістичний, радянський, там сучасний російський, там євроатлантичний. Але от такого цілісного проєкту для України просто не існує. І зрозуміло, що політикам легко гратись на цьому. Їм легко колоти людей на різні групи і просто використовувати під час виборів. Але це ще й небезпечно в нашому випадку, тому що ми маємо і зараз війну, ми маємо... Сама суть військового питання, розумієте? Це війна, тому, що... це зброя, це питання загиблих, ось це дійсно стресогенний речей... дуже чинник, це правда. Так, і ось такий стан речей, він дуже на руку ворогу. Чи підігрівається зараз це питання навмисне з боку Росії? Руслан, як ви вважаєте? Звичайно. Як ви спостерігаєте? Для Росії це політика. Так само, як і для будь-якої держави, яка бере участь у великій геополітичній грі, не зважати на своїх сусідів і не знаходити способи на них впливати, це було б просто, ну, нелогічно. Інша річ, що для України дуже важливо було б уже давно знайти якусь прививку, грубо кажучи, да? Знайти якийсь рецепт, який унеможливлює наростання оцеї істерики, яка постійно піднімається в нас там 8-го, 9-го і так далі, і так далі. Тому що у нас же об'єктивно з точки зору того, що ми сказали, можливо, це навіть роковини, там, поминальні дні для когось свята, але це завжди може бути якимось фактором, так як ми там на гробки пішли, це ж об'єднавчий так, фактор. Да, чому це не зробити об'єднавчим фактором? Можно вам сказать, что не только Россия, Украина тоже это использует. Вчерашнее высказывание Шмыгаля о том, что он не знает, что это за дата 9 мая, при том, что это государственный праздник, это что, не технология? Это та же технология, тоже обострение. Так что тут это тоже происходит. Не, ну, скажите, пожалуйста, кто больше завострив, так Россия или Украина? Не могу тут сказать. Важко... Я не нахожусь вне этого. Понимаете, я не нахожусь вне этого. Если бы я это, на это смотрела со стороны, возможно, я понимала бы. А можно вам вот такое питание, пані Валентина? Коли почалась Друга світова війна? Я прекрасно знала, что вы мне будете задавать вопросы, знаю ли я бендеровцев. Не, ну когда я... началась? В 1939 году, понятно. Но я, например, сказать... підтримую концепцию, что она началась 1 жовтня 1938 года. И может задаваться. Да, могу и согласиться и с этой датой. И, но для это... меня Великая Отечественная война является составляющей Второй мировой, без сомнений. Да, ну тут, добре, тут можно много про это говорить. Я хочу просто раз одну ремарку. Дивіться, итак, кримські татари. В умовах Великої вітчизняної війни, як ви кажете, кримських татар позбавили вітчизни, так? Не тільки їх. А, тобто в умовах тут, Великої вітчизняної війни їх позбавили вітчизни. Да. Ага. Значить, це для них була Велика вітчизняна війна, коли вони втратили вітчизну. Вопрос, ви, опять же, вот это и есть технология. Та, ну як технологія? Людей позбавили домівки. Об'ясню вам. Дело в тому, що ви говорите о кримських татарах, но там же ще і турки-месхетинці. Хорошо. Там же ще, а Западна Україна. Добре, позбавили батьківщини. Під час Великої вітчизняної війни кримських татар, вірмен, турків-міскітінців, під час Великої вітчизняної війни людей позбавили вітчизни. Для них ця війна була вітчизняною чи як? Я ще раз хочу сказати. Давайте, дослушайте мене. Добре. Так я хочу сказати, що ви поняття різного плану зараз совміщаєте. Ведь ми говоримо о 8 і 9. При чому тут це? Я скажу, що сталінську політику я ніяк не розділяю, як би ви не улыбались. И задавая мне этот вопрос, я не могу разделить, и я эти понятия совершенно разделяю. Но война была, и жертвы были, и победа была. Нет, ну так відповідь насправді на питання Юрія проста. Для тих, хто знаходився в лавах Червоної армії, який вважав себе, припустимо, комуністом, радянською людиною і так далі, для них це вітчизняна війна. І таких людей багато, і перемога так само. Да. І це не можна нехтувати. Я скажу чесно, що мені дуже цікаво спостерігати за вашою дискусією. Долучу да, мені дуже складно да, внедрятися в дискусію, тому що или люди опытні, или так льється речь хорошо. А, могу сказати о том, що чоловіку завжди характерно жити з ідеєю, тому що так ми приобретаємо якесь своє місце в во Вселенной. И очень сложно отказываться от каких-то своих идей. Поэтому современный человек на данном этапе это такое соединение разных характерологических особенностей, в которых есть фрагментация и прошлых знаний, и каких-то устаревших. И очень сложно оставаться в современном мире с устаревшими знаниями или с какими-то формациями. Это болезненно.
Могу сказати так. І це ще один аргумент, чому це тема така гостра. Я знову повернусь до дат і до такої політизації цієї ситуації взагалі. Якщо робити ставку вийнято на 9, от те, що ми говорили, почали там в 65-му році. Звідти ж культ перемоги і так далі. Чи реально, я розумію, що я зараз трохи спровокую, і все ж, чи реально відділити 9 травня від російської пропаганди, яка зараз це також активно використовує? Я не дату тут хочу очернити, а пояснити, як вміють маніпулювати ось цим символом. Ну, як технологічно, можна я знову почну. Ну, тобто, коли, наприклад, ми чуємо від прем'єра, що так, це, до речі, до вас, коли ми чуємо від прем'єра розкожу, про 9 травня, ну, тобто, це ж той самий приклад, ми вимушені йти від протилежного. Реагувати якось, так. Тобто, звичайно, є якась рефлексія на це все. Але я вам скажу так, от є така розкожа фраза, що в Радянському Союзі вірили в світле майбутнє, а в сучасній Росії вірять в світле минуле. І це ознака того, наскільки дійсно для них важливо цей фактор культу перемоги. І, на жаль, використовується саме цей день і ця дата, вона використовується в суто політичних і навіть геополітичних цілях. Це правда. Унеможливити цей вплив можна тільки в одному контексті. Якщо б Україна мала, знову ж таки, свою конкретну загальнонаціональну ідею, або концепт якийсь певний, або якусь певну таку консолідуючу ідею, яку підтримує відповідна кількість людей. Тобто це повинна бути більшість громадян. Якщо її немає, то протиставити цьому можна інший характер, як кажуть, такої інформаційної війни. Це серйозний, такий консолідований, інформаційно-технологічний, гуманітарний відбій. Тобто, коли ми теж вливаємо великі кошти в пропаганду, коли ми знаходимо засоби для того, щоб нівелювати цю пропаганду і так далі. І робимо це якісно. Ні першого, ні другого, на жаль, в Україні нема. Тому, звичайно, цей фактор впливу, він завжди буде. Інша річ, що тут ви розумієте, яку ми парадоксальну ситуацію потрапляємо? Ми ж не можемо ігнорувати цю дату, і ми не можемо ігнорувати сам факт цієї перемоги. 9 травня. Згоден, і знову тут подискутую з Русланом. Не стосовно того, що в Росії це політтехнологія, це безумовно, вони на цьому спекулюють. Якщо треба, повторим, у нас в Москві построїли річ так, щоб діти тренувалися і так далі. Але один такий, знаєте, цікавий момент, на який хотів звернути увагу, що у добу Ющенка якраз почалася ота політика примирення, пошук, як оці дві національні пам'яті примирити. Коли дається звання Героя України Олексію Бересту, перемога над Німеччиною, червоний прапор над Рейхстагом. Пам'ятали тільки Єгорова і Кантарія, це теж технологія, грузин і великий русський народ. І дається звання Героя України Роману Шухевичу. І з'являється плакат «Наші діди-герої». Коли тиснуть руки один одному, ветеран Другої світової війни, до речі, мій дід, це ветеран Другої світової війни, орден бойового червоної зірки, це бойовий орден під Курськом в 42-му році, куниця Борис Веремійович. І він тисне руку, ось ветеран Червоної армії, тисне руку ветерану УПА. Чи можливо це було б у добу Радянського Союзу? Неможливо. Чи є це таке можливо в Росії? Власовець, наприклад, і боєць там Червоної армії. А в Україні такі спроби робились. Інша справа, згоден з Русланом, що це не було доведено до кінця. Прийшов до влади Янукович і повністю Шухевичу прибирають звання Героя України, як і Бандері. Уже ми не бачимо плакатів наших дідів-героїв, і ми повертаємося до радянської моделі пам'яті. Оце не є норм. Розумієте, в чому суть? Отут такий важливий дуже акцент, дуже коротко. Це такий, якщо хочете, ювенальний акцент такий. Він пов'язаний з тим, що ми вже насправді не зможемо повноцінно примирити старші вікові групи. Але ми можемо примирити і виростити нові покоління, які будуть зовсім по-іншому це сприймати. От оцей чинник потрібно враховувати, бо дійсно, ну, переконати людину, якій там 65 років, там, і яка знаходилася, скажімо, в лавах, ну, там, УПА і ЧОУН, і людина, яка знаходилася в Червоній армії, ну, це неможливо. Але такі випадки є. Але вони поодинокі, згоден. Ну, скажу вам, що попытка та оказалась, видите, какой. И тут есть еще один момент. Дело в том, что героев, например, вот Шухевича, возникают документы о том, что Шухевич, например, сотрудничал с гитлеровцами и так далее. А Сталин спиротивал с Гитлером? Да, безусловно, тоже. И я хочу вам сказать, и когда героев присваивают достаточно сомнительным, или, например, генералов присваивают, вот УПА генералы, какие города они брали, где какие-то битвы совершали. Мне эти генералы очень странные, их тоже по-своему. Поэтому примирение это должно происходить. И еще, Даша, вы говорите, вот Россия, технология, да. Но почему мы должны на них оглядываться? Україна должна строїти свою. Я погоджуюся з вами. Я кажу, чи можливо це від'єднати одне від одного в цьому? А зачем від'єднувати? Своє строїть. Вот.
Наша, мы должны строить свою историю, показывать свою историю и без сомнения, не оглядываясь на то, если там есть, чтобы нас не было. Ще один конфліктний момент, також пов'язаний із символічною складовою, і тут є ось цей конфлікт робити своє і чи можливо від'єднати. Акція «Безсмертний полк» і усі, власне, похідні від неї. Цю акцію започаткували в Росії. І тому в Україні, не скажу, не слідкували за цією акцією. 2015. До речі, читала, що першопочатково її російські опозиціонери, причому із якогось маленького міста журналіста, а потім Кремль привласнив її, і я розумію усю небезпеку цієї технології, власне, зараз про це будемо говорити. Чому, ми вже погодилися в тому, що окей, це також технологія, але в чому її небезпека? Ви вже включилися в дискусію, я так розумію, що це можете ґрунтовно прокоментувати це. Ще раз наголошу, що коли з'явилася акція, ось психолог нам допомогла зрозуміти, 15-16 рік, коли в Україні з'явилися, запустили ідею Небесної Сотні. У вас Небесна Сотня, нате вам Безсмертний Полк. І є відео, як проходять ці акції Безсмертним Полком. Коли портрет діда можна купити, потім здати його. Подивіться відео, як у Казані роздавали портрети дідів, як вони продаються в супермаркеті. Я зараз не про саму акцію. Я кажу про те, що як пояснити громадянам українцям, які запитують, а що погано в того, що я вийду з портретом свого діда? Можна я включусь в бесіду, тому що здесь дуже важливий момент. Є таке розуміння, як осознаність. Человеческая осознанность. Если ты неосознанно делаешь какие-то действия, то ты в этом процессе автоматичен. Ты импульсивен. Импульсивность – это такая очень древняя история, а осознанность – это набутя уже цивилизация. Чем больше мы будем осознаннее с тем, что мы делаем, тем более мы будем в этом информационном потоке разбираться. Конечно, когда человек несет портрет, если он, правда, несет не купленный портрет, а портрет своего дедушки, это такая личная значимость своя. Это присоединение к тому, к общности. А человек любит соединяться к какой-то группе. Ему очень сложно находиться в неопределенности. Чем больше мы находимся в неопределенности, тем сложнее. Когда мы так присоединяемся к какой-то части общества, тогда повышается наша личностная значимость. И, естественно, на этом можно играть. Ее можно повышать. От, з технологічної точки зору. Є таке поняття в технологіях, в політичному піарі, якщо хочете, в політичній психології, agenda waves. Тобто це маніпуляція порядком денним. Певні такі хвилі порядку денного. І от коли тематика 9 травня, там Великої Вітчизняної війни, вона використовується для того, щоб її в топ забити у цього порядку денного, звичайно, це буде викликати дуже сильний резонанс суспільству, емоції, настрої. Оце основна проблема. Тобто це питання порядку денного. Ми в цьому порядку денному кажемо, да, 9, це так важливо, це ледь не саме головне, що тільки зараз є. Насправді це не так. Та? Для мене теж це дата. В мене дідусь тікав з Бухенвальда, він там контузії, втратив пальці, на грудях не вистачало місця для медалей. Але я вам скажу, що в 21 столітті ми взагалі-то інший порядок денний повинні вибудувати, де 9 травня воно далеко не в топі знаходиться. От що принципово. І тоді маніпуляції оці, коли ми кажемо Росія, там не Росія, вони просто пропадуть самі собою. Тому що це не топ-тема для держави. Вона не топ-тема для стратегії, для будь-якої держави. Чи можемо говорити про те, як відрізнити, скажімо, там, щиру акцію від технології? Не можна. Якщо професійно вона зроблена, ви ніколи не відрізнете. Я вам просто як спеціаліст з цього питання можу так сказати. Тому вся історія наша, сучасна, свідчить про те, що ми не розрізняємо. Ви знаєте, я маю одну ремарку стосовно такого безсмертного полка. По серцю чи технологічно є і такі. Але ті, хто йдуть серцем, вони просто не розуміють, що вони втягуються у певну гру технологічну. Так, Руслан? В цей порядок денний. Вони стають просто в шеренгу. От розумієте, це принцип такий, якщо хочете, радянської черги. Ви набудували цю чергу, а потім уже людина проходить і каже, стану постою, може щось там роздаю. Тут же і восприятие цієї акції, смотрите, какое, друзі мої. Где-то в каком-то полку, роті воювали вместе русские, украинцы, грузины, армяне и так далее. Да? И восприятие этими людьми, ветеранами и их семьями, общности какой-то, понимаете? И вот это вот, этот
хорошая сторона этой акции – это то, что все вместе идут и показывают. Но ведь она же тоже есть. Есть. Потому мы только говорим о технологии. Разумеете, да, питання в тому, що просто в ієрархії цінності, ієрархії завдань, могу вона не повинна бути знаходитися в топі, тому що нас повинно цікавити майбутнє, а не минуле. Тут принципово. Могу согласитися, але я маю в виду, від чого це виникає. А виникає тому, що люди розуміють, що тоді люди не думали о національностях. Понимаете, зараз ми і виникає тому, що немає альтернативи. Як це думали про національності, коли кримських татар виселяли з Кримського півострова? Я говорю, наприклад, ветеранах, які воювали. Ну так ветерани же виселяли кримських татар звідти. І вони думали, і вони знали, кого вони виселяють. Вони знають, що вони виселяють кримських татар. Согласна. Это один так. фрагмент войны, которому вы возвращаетесь Береста регулярно. Береста выкинули. Внимание. Так. Это один фрагмент войны. Mm-hmm. Это второй Берест, второй фрагмент, с которым мы знакомы. И есть 9 мая и победа. И я вам скажу, что тоже отказываться от нее, опять же, и вы же говорите, от нее отказываться нельзя. Я від неї не відмовляюсь. В этом коли... же и суть, почему людям симпатична эта акция. Потому что они... с портретом своего отца, деда, идут вместе, вместе и показывают, что... Ну, это добре, что свого. Ну, не знаю. Знаете, я со своим... Хочу еще одну акцию говорить. Я не знаю, зараз вашу реплику не зрозумів. Ося ви з ким. Я, здається, вам пояснив, що мій дід куниця Бориса Ремінчо. Все, дивіться. Я вважаю, що оці акції, от, не знаю, можливо, зараз у нас психолог прокоментує, знаєте, вони мені нагадують паради мертвих. Ідуть люди з портретами мертвих по місту. Ну, no comment. Дивіться, я не, скажімо так, не у підтримку конкретно цієї акції, тому що я також звертаю увагу на контекст. Але от стосовно, ну, там, параду мертвих або лінії вшанування, ну, скажімо так, це вже потрібно справді відділяти. Ми не можемо сказати, що ця акція погана, тому що... Ні, вона погана. Ні, подождіть, до вона погана, не, дивіться, ми ще, не ходіть по цим вулицям. Ми не про ідеологію зараз говоримо. Але ж ми не ходимо з портретами їхніми. А тут ми бачимо, люди конкретно зібралися в одному місці, взяли портрети мертвих і ходять по вулицям з ними. Ні, ну, ні, я це... думаю, що це некоректно. Да. Мені здається, що некоректно просто називати мертвими. Але ж не ходять, це не хода. Тобто в одному конкретному місці є фотографії, але не ходити з ними. Тобто фотографія може бути, а ходити не можна, я правильно розумію? Так, так. Цьогорічна акція називається «День Побєди. Наша пісня». Тут є прив'язка до конкретної політичної партії, яка використовує конкретну пісню «День Побєди». І таким чином відбувається також таке привласнення. Ну, тобто, суть цього флешмоба, щоб в конкретний час усім разом включити, заспівати пісню «День Побєди». Це, знову ж таки, момент привласнення. І, як ми там казали, як пояснити людині, яка долучається до акції умовно «Безсмертний полк», що це не просто пройтись портретом. Так і тут, як пояснити людині, яка просто любить цю пісню, що таким чином ти підключаєшся або включаєшся в підтримку конкретної політичної сили. Я думаю, що тут психологу доречніше це прокоментувати, тому що є момент ну, чогось свого, я про пісню. І те, що частиною чого ти невільно стаєш. Можно я немножко начну с конца, потому что для каждого человека символ имеет свое значение. И это очень интересная тема, потому что фашистская свастика, это вообще нацистская свастика, это древнейший символ в Индии, благополучия и так далее. И для мальчика-буддиста она будет обозначать одно, на японской вазе это будет обозначать другое, а для евреев, которые погибли, это будет обозначать, или для семей погибших это будет обозначать совершенно третье. Точно так же и с песней, потому что песня – это какой-то символ для меня. Для моего сына это никакой не символ. Он не понимает, ему просто это нравится. Он будет точно так же петь «День Победы» или просто как песню, которую он слышит. Для меня это будет уже иметь какое-то значение. Поэтому все зависит от контекста, возраста и там, социального, там, где иерархии, где находится человек. Це різні взгляди, різні присвоєння символів. Ну, я б тут теж навіть глибше сказав. Насправді це, і я в даному випадку прибічник Юнга, це така, якщо хочете, долучення до культурно-історичного архетипу, який може бути штучно або інколи взагалі вигадано створений. Що таке цей архетип? Це така колективна масова безсвідома, в яке долучається людина, яка навіть цього не розуміє, вона потім це відтворює, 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 і потім пізніше навіть починає вірити. Тобто це може стосуватися і Другої світової, і там, і Великої вітчизняної, чого завгодно.
Але питання в тому, що чим більше повторюваність буде оцих дій, тим більше будуть їх наслідувати. І потім уже, коли ми кажемо, а політики будуть це використовувати? Звичайно, будуть використовувати. Політики всіх мастей. Тільки одні будуть казати, що це неправильно, інші будуть казати, що це правильно. Але для обох це буде давати дивіденди. От що я хочу, щоб зрозуміли. Да? Що цей культурно-історичний архетип, який використовується, він буде давати дивіденди усім сторонам. Нам його просто менше треба культивувати і менше вип'ячувати в оцей топ. Ну, и тут же получилась ситуация, когда во время карантина других празднований предложить людям не могут, и выдумана такая ситуация. Но я скажу, что и другая партия могла выбрать другую песню «Еду я по Берлину», например, или так далее. Или что-то еще, другие какие-то варианты. Я думаю, что это просто использование партиями возможности и засветиться для себя, и, как бы сказать, очертить сферу интересов своих. Ну, это такая небезопасная игра с ценностями. Ну, і другая теж, противоположна теж ігра з цінностями. Я ж не говорю, що якась партія молодці, а якась не дуже. Я зараз, власне, для цього вас і зібрала, щоб дослідити цю технологію, щоб людина, яка включається, хоча б вже розуміла, у що вона включається, і де тут, які грані можуть бути присутніми. На фоні численних маніпуляцій і непевних акцій в медіа маємо гарний челендж безпосередньо у Кропивницькому. Мер міста запропонував на своїй сторінці у Фейсбуці публікувати відео з історіями про своїх героїв з хештегом «Історія поколінь». І пропоную зараз переглянути це відео. Я Краснюк Анна. Ношу прізвище свого прадіда Краснюка Василя Івановича, який брав участь у Другій світовій війні. У 41-му році він воював у Білорусі і при відступленні радянських військ потрапив до полону, звідки неодноразово, але безуспішно тікав. Другий мій прадід – Яковенко Андрій Григорович, лейтенант медичної служби. Нагороджений медаллю за бойові заслуги, орденом Червоної зірки і медаллю за перемогу над Німеччиною. Мені 13 років. Коли почалася війна, саме в такому віці були мої прабабусі Марія Максимівна, Лідія Трохимівна, Наталя Іванівна і прадідусь Іван Васильович. Зараз на сході України іде не менш підступна війна. Тепер воюють онуки і правнуки героїв Другої світової. Я пишаюся ними і своїм татом, який вже декілька років допомагає нашій армії. Знайоме прощування нескінченне, коли лиш біль. Слава Україні! Героям слава! Коли був маленький, я завжди розпитував дідуся, бо я знав, що він воював, він ветеран. Я розпитував його про війну, а він завжди мовчки на мене дивився, потім сумно зітхав, нічого не розповідав. Лише коли я підріс і знайшов його медаль, я все ж таки розпитав, за що вона. І дуже коротко дідусь розповів, що він воював під Кенігсбергом, був поранений. Довго пролежав у госпіталі, але все ж він повернувся з війни. Я завжди його згадую самими світлими думками, його і бабусю, яка теж була ветераном праці, тому що з 41 по 45 рік вона працювала в тилу. Дуже тяжко працювала. Вдень на полі, а вночі вона з подругами переносила снаряди для тяжких мінометів. Мої згадки про дитинство, щасливе дитинство, пов'язані саме з дідусем і бабусею, з дідусем Степаном Порфировичем і бабусею Ксенією Мефодіївною. Я пам'ятаю вас. В моїй родині є такий герой, який приймав участь у Великій Вітчизняній війні. Це мій прадідусь Проценко Микола Якович. Йому було 17 років, коли йшла Велика Вітчизняна війна. На жаль, коли я народилась, його вже не було в живих, але він розповідав про ці героїчні та важкі часи своєму синові, це мій дідусь, та своєму онукові, це мій тато, а вони вже розповідали мені. Мій прадідусь був дуже сміливим та хоробрим, за що його нагороджували медалями та орденами. Ось, будь ласка, дивіться біля портрету медалі та ордена.
Це мій прадід Катана Іван Антонович. Він під час війни з німцями він був кавалером трьох орденів слави. Сміливий розвідник ходив за лінію фронту і викрадав язиків німців. Завдяки їхній інформації хід подій змінився на нашу користь. І ми перемогли. Знаєте, на мою думку, це може бути гарною альтернативою умовному безсмертному полку. Аби ця акція стала всеукраїнською, наприклад. І особливо важливо, що цей контент був не дежурним до конкретних дат, а щоб у цьому було більше особистісного, щоб воно не віджахувало, скажімо так, нашими такими суперечками, а саме формувало ось ці цінності. Що ви думаєте з цього приводу? І, можливо, на завершення ми можемо сформувати якийсь мовний рецепт, який би робив цю тему більш живою для нового покоління? Ну, спочатку оцінка, да, того, що ми побачили. По-перше, наприклад, в багатьох країнах Європи є заборона на використання в політтехнологіях, в рекламі і в піарі трьох категорій образів. Це оголені жінки, це діти і це червоний колір. І тому, якщо ми б задумали зробити ще й загальнонаціональну цю акцію, то повірте, то проблема 9 травня була в такому топі, щоб ми її взагалі ще й не перебили дуже довго. В цьому є певна навіть небезпека. Але з точки зору того, що це, ну, скажімо, певне пом'якшення, да, там... Я перепрошую, ви справді вважаєте, що ця акція може бути небезпечною, якщо її зробити на рівні всеукраїнського? З точки зору політтехнології, звичайно. Тому що ми ж виводимо в топ і прив'язуємо сюди сентименти до дітей, до питання війни. Якраз війни 9 і 8 травня. Те, про що ми цілу передачу говорили. Вшанування безпосередньо, ну, своїх близьких, це інформування. Інформування – це одне, а політтехнологія з використанням дітей – це вже інше. Ні, я погоджуюсь з вами, що тонкий лід, коли, наприклад, ми чуємо все ж там Велика Вітчизняна, наприклад, або там використання якоїсь певної символіки. Але якщо діти розказують про своїх близьких, мені не здається це небезпечно. Якщо це загальнонаціональна акція, повірте, це небезпечно не з точки зору, що говорять діти, не з точки зору суті, з точки зору того, про що ми говорили, порядок денний, ми формуємо порядок денний. Якщо ми будемо все життя жити одною проблемою, перемогою 1945 року, це нічим хорошим не закінчиться. Ми не повинні цим жити, от чому принципово. Ми повинні це пам'ятати, шанувати, ну не жити цим. Абсолютно соглашусь с этим, потому что это такое невротическое развитие событий, когда мы циклимся на каком-то определенном событии, а это очень стрессово. Есть мир, он продолжается, и тогда не стоит цепляться за какие-то вещи, которые будут включаться, да, нельзя от них отказываться, но акцентировать на чем-то очень сильное внимание, я тоже считала бы, что это... А я говорю про, ну, по-перше, скажу відверто, я засумнівалася, чи варто, наприклад, з такою оцінкою говорити про таку акцію, ну, зважаючи на ваші коментарі. Але я маю проблему про те, що я елементарно не встигла поговорити зі своїми дідусем, бабусею, прабабусею і так далі, про те, що відбувалося. Тобто я при усьому своєму бажанні не змогла б долучитися до цього флешмобу, просто тому, що коли я мала, наприклад, таку можливість, я її не використала. Тому що не було привито мені, тому що в нас було 9 травня, коли ми йдемо на Вали і щось там робимо. Ніхто не додав цього чогось життєвого і чогось особистісного. І тут, можливо, вже мова не про політичні технології, а саме про виховування цінностей. Ну так, а безсмертний полк якраз і додав у того, що ви кажете. Ну, ми говоримо про головний мінус безсмертного полка в тому, що це кремлівська технологія. Ну, да, ну, тобто ми просто говоримо про те, що ми робимо ту ж саму технологію, тільки в себе. Так ви ж самі сказали, що треба формувати щось своє. Да, тільки не з точки зору, правильно, своє, тільки з точки зору примирення, без акцентів зайвих. І другий момент, що ми повинні виводити її з категорії найважливіших тем, там гіпер взагалі, ледь не саме перше, що в нас є. От що принципово. Ну, я повинна сказати, що от ця ідея, когда дети рассказывают про внуков. Она была, она многократно использовалась. Я вам скажу, что учителя использовали ее во все времена в школах. И она была, и разворачивалась широко. Но это как-то фрагментарно всегда было. Она не продолжается естественным путем. Где-то потому, что действительно люди не знают, а где-то знают и так далее. Но я понимаю, что мы о разных аспектах говорим. Вот Руслан говорит о том, что должна Украина выработать как государство, чтобы идти вперед
в будущее, не зацикливаясь на прошлом. Но эти технологии, они существуют. Я не думаю, что в рамках нашего города это представляет собой какой-то интерес. Оно возникнет 9 мая, и я не думаю, что оно будет продолжаться долго. На самом деле это разные аспекты. Вот то, к чему идет Украина, и то, что в каждой семье надо, чтобы дети знали об історії сім'ї, а в історії кожної. Це теж дуже важливо і цінно. Ще даю вам ремарку, маємо завершувати. Одну маленьку ремарку. Розумієте, діти говорять те, що їм сказали дорослі. Ви вірите, що та маленька дівчинка, яка другою виступала, що вона розумієте, про що вона говорить? Але принаймні вона згадається за 10 років, коли виросте, і зможе вона повторила цьому. Велика вітчизняна війна. Їй просто вона може розрізнити поняття, коли вона почалась, коли завершилась, нюанси. Просто вона повторює те, що їй сказали батьки. Перший ролик він блискучий, тому що там проведені паралелі сучасні, те, що ми говоримо про те. Ну і дівчинка доросліша. Да, і дівчинка доросліша. А так це маніпуляція. Маленька зовсім дівчинка. Я згоден з Русланом. Ну, з іншої сторони, діти вивчають історію сім'ї по розказам членів сім'ї. Це нормально. Це нормально, так. А з іншого боку, що, дивіться, коли ми виводимо це в інфопростір і не розуміємо, які можуть бути наслідки і антидоти до всього цього, от тут небезпека. Я чому кажу, що ми принципово, ми от насправді, от навіть тут ми вже виробили якусь певну, навіть ви бачите, таку позицію примирення. Так. Ми розуміємо, що і 8, і 9, розуміємо, які певні є загрози, хто може використати. Але ми бачимо, що в межах держави дискусія так не йде, на жаль, так як от у нас в студії. Вона йде так інакше. Маємо вже завершувати. Вдячна вам за розмову. Глядачам вдячна за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. Побачимося рівно за тиждень. Мене звуть Дарина Романська. Це було ток-шоу «Просто-непросто».